Лікарям, точніше їхній фаховості, на Рівненщині довіряє лише половина жителів. Усі інші ставлять під сумнів лікування, яке їм призначають у державних медичних закладах. Такі результати соціологічного дослідження, яке проводили на Рівненщині в рамках проєкту Світового банку. Опитували як жителів міст, так і сіл. Як змінилася за останні два роки загальна якість державних медичних послуг уже в області? Бачимо, що лише 23% говорять про покращення, це менш як чверть, але близько чверті. А знову ж таки, приблизно стільки ж говорять, що якість державних медичних послуг в області погіршилася, ну і 40% кажуть, що не змінилося. Загальними послугами, які надаються в медичних закладах краю, задоволена лише третина опитаних. І це переважно селяни. Водночас такі результати експерти пояснюють не тим, що в сільських місцевостях медичні послуги якісніші, а тим, що люди в селах не надто вибагливі. Всі показники, які є в соціальному дослідженні, будуть враховані в подальшій нашій роботі. В селі покращимо базу матеріально, навчимо більше, покращиться там. На все будуть розставлені акценти і будуть точково впроваджуватися заходи для покращення. Нагадаємо, Рівненщина – одна з 8 областей України, де реалізується проект Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Це дослідження нам надзвичайно важливе для того, щоб оцінити наші стартові умови. І далі, протягом наступних 3 років, ми будемо так само за допомогою наших партнерів агентства «Рейтинг», ми будемо проводити щорічні дослідження і будемо бачити, як змінюється ситуація. Чи стали люди більше звертати увагу на своє здоров'я, чи стали вони займатися профілактикою, чи стали вони більше чи менше довіряти медичним працівникам. Загалом бюджет проекту від Світового банку – 25 мільйонів доларів. За ці кошти, зокрема, обіцяють реконструювати приміщення ФАПів у сучасній лікарській амбулаторії, а де їх бракує – збудувати нові, провести навчання сімейних лікарів по роботі з сердечниками та інше. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».